Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Чого дурні, бо бідні, бідні, бо дурні? Ми ходимо по всьому світу з простягнутою рукою. Подайте нам це, будуть діти, внуки віддавати в той час, коли ми маємо таке природнє багатство, яке може при правильному користуванні давати кожен рік бюджет мільярди доларів. Це нові школи, це нові дороги, це вища зарплата бюджетника і всіх людей. А нам треба піднімати зарплати, піднімати пенсії. І бурштин – це можливості для цього. Так, закон не досконалий, але можна вносити правки, нічого не заважає доопрацьовувати його згодом. Я закликаю вас, проголосуйте. А ті, хто проти цього закону, ви маєте чітко розуміти, що ви несете відповідальність, якщо він, не дай Бог, не буде проголосований за той весь безпреділ, який відбувається в мене на Рівненщині, на Волині, на Житомирщині, коли день у день перестрілки, коли вбивають людей, коли знищують ліс, коли люди формально безробітні від малого до старого змушені брати участь в незаконному видобутку, коли просто знищують Україну. Проголосуйте заради майбутнього цієї держави, заради наших дітей. Слава Україні! Дякую. Я попрошу...